Більше 20 жителів Бердянська та Запоріжжя сьогодні вийшли на акцію протесту. Люди вимагали, аби співробітники обласного управління забезпечення примусового виконання рішень забезпечили належне та повне виконання наказу господарського суду Запорізької області від 11 січня цього року про передання в комунальну власність цих гуртожитків. Вони створили відповідне звернення, яке мають намір передати на розгляд до управління. Голова громадської організації мешканців гуртожитків Бердянська Ольга Коник розповідає, у 90-х роках минулого століття 4 гуртожитки викупило через фонд державного майна приватне акціонерне товариство «Бердянськбуд». Це вулиця Свободи 60, Європейська 72, Італійська 102 і Земська 16. Нарешті після 20 років боротьби вже виграні всі суди, всі три інстанції – Запорізький, Господарський, Дніпровський апеляційний, а також касаційний в Києві. Виконавча служба тормозить передачу. Наша мета, а власник не хоче віддавати гуртожитки, а за законом 500, навіть якщо його нема згоди, все одно мають передати у комунальну власність. Ольга Коник розповідає, у 4 гуртожитках нині проживають колишні співробітники приватного акціонерного товариства «Бердянськбуд» – сироти, вчителі та лікарі. Тільки після передачі в комунальну власність гуртожитків люди зможуть отримати право на приватизацію кімнат, в яких мешкають. Чого нема, чоловік робив в общежитті, йому дали цю кімнату. Вже 40 років живу і ніяких, криша тече, до третього етажа вода лється. Рука руку миє, хіба не правда? Наш міський голова не хоче приймати наші гуртожитки, тому що вони йому, бачите, невигідні. Сюди передали, тягнуть резину, а вдруг лазейку ми знайдемо, щоб іще якось пригнобити. Проживаю в місті Запоріжжя по вулиці Фортечна, 96. У нас також така ситуація. У нас тільки перше засідання в суді було, де нас визнають потерпілими, так як наш гуртожиток був перепродан. Чому ми прийшли? Також підтримати наших таких же мешканців гуртожитки, які мають право на житло і право приватизувати ці кімнати, в яких ми проживаємо. Згодом частину протестувальників запросили на зустріч до управління забезпечення примусового виконання рішень у Запорізькій області. Вони вважають, що суди мають писати інакшим чином своє рішення. І справа тільки в одному слові. Чи в нас в судах написано «зобов'язати передати». А треба було написати «вилучити». І оця бюрократична тяганина от зараз, на жаль, стає таким перепонами до виконання рішень судів. Так каже виконавча служба Запорізької області. Як вони збираються це вирішити? Ні, вони кажуть, що ваш виконком Бердянський має подавати заяви в рамках тих судових проваджень, які вже були, і на протязі 10 днів отримувати відповідь і зміни в рішенні. Чи піде на це суд, я не знаю. Невдовзі жителі цих гуртожитків планують звернутися до Бердянського виконкому, аби вирішити це питання. Виконання у відділі теперішній час перебуває рішення з господарського суду Запорізької області. Сьогодні було запрошено представників громадськості в ході розмови, яким було роз'яснення щодо порядку виконання цих рішень, а саме рішень зобов'язального характеру, які існують перешкоди та шляхи їх вирішення. Наразі з існуючих перешкод – це ухилення безпосередньо боржників від виконання рішень судів. Не передають, так, у власність? Так. Було направлено відповідно заяви до правоохоронних органів також, та очікуємо відповідну реакцію. Існують випадки у разі ухилення, це мають право сторони виконавчого провадження змінити рішення, яке надасть змогу в подальшому виконати рішення суду.
Журналісти Суспільного надіслали до приватного акціонерного товариства «Бердянськбуд» інформаційний запит з проханням роз'яснити причину непередання гуртожитків у власність Бердянського міськвиконкому. Чекаємо на відповідь. Дар'я Пасічник, новини на Суспільному, Запоріжжя.